Я був би спокійний, якби на авансцену української історії не вийшов наш дорогий внутрішній соотєчественник. І соотечественник для мене це не є якесь слово лайливе. Це слово я взяв із федерального закону Російської Федерації дуже далекого 99 го року. 20 років тому вони там, у своєму законодавстві, а це є доктринальний документ, де прописується їхня великоімперськість. Вони чітко сказали на весь світ, кого вони, русські, вважають своїми соотечественниками. Дивимося, для них це ті, хто володіє ознаками спільності мови, кожен російськомовний їхній соотечественник, історії культурної спадщини. Це ті, хто зробив свідомий вибір, навіть живучи за межами Росії, хто зробив свідомий вибір на користь духовного, культурного і правового зв'язку з Росією. А також це ті особи, які були громадянами СССР, які проживають на території тих країн, що входили до складу СССР. Це є цитата з їхнього федерального закону, з їхнього документу, ким вони вважають своїх, своїми соотєчественниками. А тепер дивимося на наших дорогих українських соотечественників. Ви можете сто раз це заперечувати, ви можете казати, що це не так, ви можете сказати, що ви проти, ви можете сказати, що ви за Україну, ви можете навіть здавати 5 гривень на волонтерство. Ви можете щиро бажати перемоги України у війні проти Росії. Але якщо ви розмовляєте російською мовою, якщо ви споживаєте російський культурний продукт, Якщо ви ходите на гастролі російських улюблених артистів, якщо ви є частиною того великого імперського руського міра, то навіть якщо ви будете при цьому любити Україну, ви є не наші соотечественні, а їхні. Тому що не важливо, що ви з того приводу думаєте, важливо, що вони вас такими вважають. І тому оцей колаш, який на вашому екрані, він дуже чітко виражає те, хто є соотечественниками в Україні. Якщо дійсно ви дивитесь російське телебачення, якщо у вас в голові Пушкін, якщо ви собі ходите на різні концерти, якщо ви дивитеся на пропагандистів, якщо ви є вірними московського патріархату, КГБшної церкви, сектанта Кірила, якщо ви мозгами своїми при своїй великій любові до України, все одно сидите в їхньому культурному просторі, медійному, інформаційному, а не українському, то ви є їхні соотечественники. І тут просто питання дуже просте. Скільки можна себе дурити? Ну скільки можна вже себе дурити? Мені здається, що цей внутрішній фронт з внутрішнім соотечественником, який, мимоволі несвідомо, неусвідомлено все одно є провідником руського міра на території України, оцей внутрішній фронт, мені здається, є зараз найважливішим. І ми з цим внутрішнім фронтом. Входимо в наші 20-ті роки. І мене запитаєте, а що далі? Насправді я не знаю. Мені дається, що оцей час X, з якого я починав, він якраз зараз чітко постає повен зріст. Якщо проукраїнська меншість, власне кажучи, не заштопорить усі ці процеси, і якщо проукраїнська меншість не посуне соотечественника, з авансцени української історії, то даруйте нас, чекають ще одні 70 років мороку.